11 ранку. На маршруті Озерна-Катіон працює контролерка Ганна Денисюк. Каже, зараз в її обов'язки входить перевірка електронних квитків та контроль плати за проїзд. Пільгові категорії населення, говорить контролерка, разом з електронним квитком повинні мати документ, який засвідчує право на безкоштовний проїзд. Будь ласка, ще приготуйте для контролю проїзні точки. Отак, посередині. Забираєте. Все. Дозволено оплачено. 11А тролейбус, 012 машина. Маршрут 11-012. І вам написано 11-06, ви оплатили. Контролерка каже, в тролейбусі трапляються пільговики, які не отримали електронний квиток. А чому ви не отримали електронний квиточок? А де його? А ви що, не їздите транспортом? Та от деколи. Раз в місяць чи два. Вам треба взяти посвідчення своє, паспорт, ідентифікаційний код і піти в соціальний захист. Хмельничанка Лідія розповідає, подала заяву на електронний квиток, але досі його не отримала. Я вже давно подала, а мені 20-го числа забирати у службі, тут, а, соціальній службі. Хмельничанин Віктор отримав електронний квиток 3 тижні тому. Звісно, зручніше. Галина прописана в селі Грузевиця, яке зараз не належить до Хмельницької об'єднаної громади. Пояснює, тому електронного квитка їй не видали. Я все плачу в Хмельницьку. Все. Газ, світ, вода, все на світі, за квартиру. А чомусь оце, я не знаю. У нас там 5 пенсіонерів, ніхто не може отримати. Контролерка Ганна Денисюк каже, зараз нікого з пасажирів не штрафують. Наша функція – заходимо, беремо. Перевіряємо проїзні, квиточки продані і пенсійне посвідчення з електронним квиточком. І перевіряємо, приложимо чи приложували чи ні. Що людина не приклала, ми так і робимо, беремо карточку, йдемо, приложуємо. Додає, дехто з пасажирів відмовляється прикладати електронну картку до валідатора, оскільки вважають, що кількість поїздок там є обмеженою. Виконуючий обов'язки директора електротрансу Олексій Ковтун каже. Виконується контрольно-роз'яснювальна робота. Тобто ми не стоїмо на позиції, що якби такі вживати радикальних заходів. Людина, яка не провела валідацію, не відмітила, скажімо так, свій проїзд в даному транспортному засобі, змушена буде або оплатити проїзд, або залишити салон тролейбуса. Олексій Ковтун додає, кондуктори в тролейбусах будуть працювати до тих пір, поки не впровадять платні електронні квитки та мобільний додаток для оплати. В міському управлінні соцзахисту, де видають електронні квитки пільговикам, черга. Хмельничанка Лідія каже, подала заяву 5 січня. Як почали люди їздити в тролейбусах вже з електронними квиточками? Начальниця відділу пільг Тетяна Федосєєва каже, наразі видали 43 тисячі електронних квитків. Загальна кількість пільговиків з усієї територіальної громади – 68 тисяч осіб. До нас приєдналася база тих сіл, які ввійшли в Хмельницьку об'єднану територіальну громаду, тобто додавалося ще близько 5 тисяч осіб пільгових категорій. Тетяна Федосєєва додає, зараз в першу чергу видають квитки жителям сіл, що увійшли до складу громади. Діана Колесник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.